Служба безпеки України оголосила у розшук російського олігарха Михайла Фрідмана. Про це йдеться на сайті Міністерства внутрішніх справ. Так, за повідомленням відомства, Фрідмана розшукують через звинувачення у фінансуванні дій, вчинених для захоплення державної влади в Україні. Окрім того, компанія олігарха взяли на себе страхування військової техніки, життя та здоров'я російських загарбників на фронті. А от донедавно Фрідман був співвласником українського Сенсбанку, раніше Альфа-Банк Україна. Нагадаємо, що СБУ оголосила Фрідману про підозру 5 вересня цього року. Йому загрожує до 8 років ув'язнення із конфіскацією майна.